оголошую першу людину, людину, яка вивчила 5 мов за 5 років, відвідала 22 країни світу, бачила і Сингапур, бачила і небезпечні райони Бразилії, ще й 2 тижні тому пробіг марафон. То певно після того, як побував в небезпечних районах Бразилії. Отож, пані і панове, зустрічайте, то є поліглот, мандрівник і марафонець Іван Бобров, ваші оплески! Десять років тому я став студентом Київського політеху. В той час я знав лише 2 мови, це була російська та українська. Майже ніде не був, але мав велику мрію – говорити багатьма мовами, подорожувати світом. Тоді в школі англійську майже ми не вивчали, у нас якось хаотично змінювалися викладачі, нікому це не було цікаво. В моїй групі в університеті якось англійською також ніхто не володів. І от на першому курсі у нас починаються регулярні заняття. Ми починаємо вивчати мову, починаємо ходити на пари, і якось я бачу, що групі так само не дуже подобається. Кому подобалося англійська в університеті? Нікому майже. І наш типовий діалог в групі перед початком пари звучав приблизно так. Ну що, йдемо сьогодні на англійську? Ага, і ми йшли на пиво. Так продовжувалось десь до середини другого курсу, коли одного літа ми з батьками поїхали на море в Керч. Тоді в мене був фактично місяць часу на відновлення, на відпочинок, на саморозвиток. І мені тоді подавали такий маленький покетбук, хто пам'ятає, така електронна книга. Знаєте. І я почав якось дуже читати російською, українською, так мені подобалося. І на другому тижні цього vacation мені спала, в мене виникла така думка. А чому б не почитати англійською? Ну я щось пам'ятаю, я ж, мабуть, зі школи щось знаю, і я, абсолютно маючи якийсь шкільний, такий, знаєте, дуже базовий, примітивний рівень, завантажую книгу Агати Крісті «The Murder on the Orient Express» «Вбивство в Східному експресі» і починаю читати. Я читаю цю книгу рівно місяць, вже себе ненавиджу, вже не знаю, як я взагалі собі це погодився. Але після того я зрозумів, що читання книг в оригіналі, мабуть, не найкращий спосіб вивчити іноземну мову. Так почався мій шлях. Шлях пошуку відповіді на питання, як же нарешті заговорити іноземною. Це був початок великої мрії вільно заговорити англійською мовою. І привів він мене на славнозвіжний шлях, на шлях Святого Якова, або «El Camino de Santiago», про який писав ще Пауло Коельо в книзі «Щоденник Мара», та про який зняли фільм «The Way». Хто бачив фільм «The Way» або читав книгу? Знає. І от у 2014 році, прямо посеред навчального семестру, я вирішую все, треба їхати, я вмовляю друга, і ми нікому ні про що не кажучи, купляємо квитки в Іспанію, цей шлях знаходиться на півночі Іспанії, 700 кілометрів від кордону з Франції до міста Сантьяго де Компостела. І ми нікому нічого не кажемо, вилітаємо в Іспанію. Вже в перший день ми починаємо цей шлях з міста Памплона, міста Хемінгуея. Приїжджаємо туди, як знаєте, як приїжджають українські туристи, з величезними рюкзаками. Так, щоб точно все з собою взяти. Ці рюкзаки мені сняться досі в кошмарних снах. І нагадують вони більше, знаєте, такі величезні мішки з картоплею. Інакше я це нічим перейняти не можу. Коли іспанець, власник хостелу, дивиться на наші рюкзаки, він нам каже: «Есте локос уже вода за расі?» «Ви скажете, ніхто так під дорогу каміно не ходить?» Ми кажемо: «Ні, все добре, ми це зробимо, і ми вирушаємо на шлях». Під вечір цього дня ми розуміємо, що він був правий. Далі наступного дня стається ще одна цікава подія, яка повністю перевертає моє бачення іноземних мов. Пройшовши 25 кілометрів, ми заходимо до приюту паломників, так званого «Альберге», в кімнату, де знаходиться десь 20 таких самих туристів-пілігримів. Ви уявляєте, як пахнуть люди, які пройшли 25 кілометрів під іспанським сонечком. І от ми
скидаємо рюкзаки, ті, які мішки з картоплею. Я нахиляюся до рюкзака, готуюсь вже приймати душ, діставати якісь речі, і тут чую, що я опиняюсь між двох французів, які між собою щось розмовляють. Я тоді французькою ніколи ні з ким не говорив, я трошки для себе і вивчав. І тут я розумію, що я все розумію. Коли один з них виходить, ми починаємо розмовляти, я підходжу до одного з них і кажу: «Salut, je suis vivant, je suis du Ukraine, je goûte votre conversation». «Привіт, я Іван, я слухав вашу розмову». І коли повертається другий, ми вже 10 хвилин розмовляємо французькою мовою. І я гадки не маю, як ми це робимо. Цей досвід показав мені, що іноземну мову можна вивчити, маючи велике бажання, що для цього в неї потрібно пірнути з головою, потрібно повністю в неї зануритися, а більшість людей чомусь готові лише, знаєте, помочити мізинчик. Але мізинчика буває недостатньо. Я дуже чітко для себе зрозумів, що languages can change your life, like they changed mine. Мова — це шлях, який можна пройти тільки своїми ногами. Thank you very much.